Дві сотні спортсменів з України та юнацька команда з Молдови взяли участь у цьогорічному турнірі «Подільська осінь». Втім, їхня кількість могла бути і значно більшою, якби не події на Сході, кажуть тренери. В этом году у нас меньше, у нас 100 девочек приехало. В связи с ситуацией на Востоке у нас не приехали, с Востока не приехали гимнастки. Вот, значит, у нас приехали Новгород-Северский, Чернигов, Нежин, Черкасы, Тернополь, Ровно и команда города Хмельницкого. Свої програми виступів добре підготували подільські гімнастки, адже невдовзі на спортсменок очікує чемпіонат України. Некоторые гимнастки уже подготовили более сложную программу. Вот, допустим, они добавили элементы сложные там, на бревне, на брусьях. Вот. Ну, а мастера спорта, кандидаты, перворазрядницы, конечно, кто-то тоже прибавил к своей программе на бревнышки элементы, акробатику усложнил. У меня есть обовязково також и довольная программа. Элементы я додала нові. На верхній жерді робити оборот і поворот на 360. Я буду виступати на всіх чотирьох снарядах. Я додала махове. Це як переворот, тільки без рук. Не одну годину і кожного дня у залі гімнастики до змагань готувались і юнаки. Хлопці кажуть, що програми своїх виступів також ускладнили. Складність була тільки в тому, що деякі елементи були, просто страшно було робити, що можна впасти. Найважче було підготуватися на перекладині, тому що там дуже важкий елемент. Вже традиційно серед конкурентів подолян команда з Молдови, яка вже п'ятий рік поспіль приїжджає на осінні змагання до нашого обласного центру. У нас ще не дуже сильна підготовка гімнастів для того, щоб виїжджати куди-небудь подальше, як говориться. Вот. Поэтому мы стараемся приехать поближе вот, к соседним Украинам или в Румынию мы ездим. Юлія Грищук, Олександр Глян для інформаційного випуску.